Системний тиск на сфабриковані кримінальні справи. Муніципальна варта представила докази протиправного переслідування, яких зазнає упродовж останніх кількох місяців. Мова зараз іде про обшуки на території тренувального центру, під час якого нібито виявили зброю, привезено із території ООС. В муніципальній варті кажуть, що мають відео доказів, що справу сфабрикували, адже досі жодної людини не затримали. Ну, а друга справа стосується корупції на закупівлі форменого одягу. Мова йде про придбання взуття для працівників підприємства. Там кажуть, що всі торги відбувалися без порушення. Більше того, не змінювали вартість закупівлі, лише переносили терміни поставки через пандемію. Жодного порушення публічних закупівель і процедури публічних закупівель немає. Ну, і жодних скарг навіть немає на цю історію. І третій момент. Особа, яку намагаються притягнути до кримінальної відповідальності, не могла приймати рішення про те, з ким укладати цей договір. Більше того, в силу того, що не займала зазначену посаду раз, і в силу того, що це, в принципі, не допускається. Адже будь-який учасник, замовник публічних закупівель, він зобов'язаний укласти договір виключно з переможцем торгів.